Всім привіт. Давно не знімав ніяке відео, не мав часу, зараз трішки зайнятий. Хотів розповісти по вакансіям. У нас, я думаю, що я знімав тоді відео, як людей звільняли в нас на підприємстві. Зараз знову почався набір, бо не вистачає людей. Зварювальники отримують, піднесли також ставку трошки. Зварювальники отримують 29 злотих. Якщо маєте менше ніж 26 років, то там ви не платите податок, отримуєте 30 злотих на годину. Зварювальник вузковий 24, якщо менше 26 років, 25 злотих. Лакернік 24, якщо не маєте 26, 25. І монтажист. Монтажист – це збирати, наприклад, у нас рами поварилися, вона поїхала на другий заклад. Там, є частично красять, у нас на першому закладі, більшість рам красять на другому закладі. І після покраски там прикручують всі, бросають пневматику, електрику, прикручують колеса, прикручують там крила, і всі такі монтаж, можна так сказати, займається. Це на нашому підприємстві. Також є праця в Гданській, там ставка, якщо не помиляюсь, 34 злотих. Але там все порошком, все під ультразвук, під шлобярку, треба якісно варити. Хоча хлопці, які поїхали, говорять, що тяжко. І оплата ж також 34 злотих. А там якщо 34 злотих, і якщо ви працюєте більше 250 годин, то маєте премію 50 годин. За житло доплачують. Також є праця коло Катовіц, коло Кракова, є для зварювальників. Знайомий також поїхав в Вроцлав, говорить, що також там є набір. Також багато людей зараз тікає з Велтона, і якби я багато кого знаю з тих людей, які поїхали. Багато людей їде в Канаду, навіть з моїх знайомих так поїхали вже багатенько. Багато їде далі там в Данію, в Німеччину, тому що Польща якби легша для того, що тут легше трішки з мовою. Якщо польський хоча б трішки подібний, то там, наприклад, англійський, німецький, там взагалі нічого не схоже. Якщо хтось там ходив до школи, я не ходив, зразу говорю. Коли ви вчили англійський, наприклад, я взагалі практично його не розумію. Зараз якби стараюся вчити, але немає дуже часу, щоб вчити. А так, вроді би, зараз з'явилися знову години. Хлопці працюють, мають практично всі по 12. Я ж говорю, що немає людей, немає просто людей. Навіть некоторі лінії просто не працюють, бо немає людей. Дуже багато індусів приїхало. Приїжджають українці, але не так багато, як, наприклад, тих же самих індусів. Що така ситуація, якщо комусь там цікава вакансія воду зварювання, телефонуйте, я стараюся завжди оставити номер в описі під відео. Якщо цікавить робота зварювальником, монтажником, вузковим, лакерником, монтажистом, дуже
проблемно зараз для жінок знайти працю, дуже проблемно знайти житло для сімей. Ну а так робота вроді би у нас тронулася, думаємо, що замовлення будуть, будуть години. Ну і ждемо нових зварювальників. Я думаю, що така вакансія, як у нас на підприємстві, з таким мінімальним опитом беруть людей. Потрібно заварити на тестах три горизонта і тавровий лице і корінь і лице, вибачаюсь. Добре, коротеньке відео, потрібно бігти, так що кому цікава вакансія зварювальника, телефонуйте, пишіть, і всім відповім. Все тоді, якщо щось, то до зв'язку.